Помісної церкви також поминає його своїх. Епіфаній, за кого молиться? І ми за вас теж молимося. Епіфаній, за кого молиться? Кучерявий. Епіфаній поминає Кирила, так само. Він його упоминає як патріарха. Не поминай як патріарха, я включу і побачимо зараз всі, що ви брешете. Товариш комуніст. Слово надається Собконюк Любові.